Привіт, Україно. Трішки про сою. Всього не знаю, буду показувати, а ви вже дивіться, якби самі вирішите, що до чого. Більш ранніші відео там дивіться, що до чого, коли сіялось, що оброблялось, якби це таке пересказувати в кожному відео новому те, що робилось по 100 разів, 300 років воно потрібно. Виходить, ось така картинка є. Місця, де вона вже, сохне. Це ті місця, де вона раніше зійшла. Якщо пам'ятаєте, хто дивився, то тут вона раніше просто зійшлась. Зараз зайду далі і покажу. Так. Неначе не від болячок. Знову ж таки, досвіду у нас немає багато в цьому ділі з цією культурою, тому напишете, якщо що. Зараз намагаюся отаке діло вам показати. Отакі бобочки. В основному по 2 штуки. В колоску хотів стрічку в одному. Хоча є і ось такі, є і по 3. Але зерно тут виходить трошки мілкіше. Трошки мілкіше виходить зернятко, але 3 штуки зараз на смак. Прикольно. Солодка. Так, починається з така картинка, якби сохне, де не сохне, не знаю. Балакав з Олександром Скорішем, який давав це насіння, там все. Казав, що візуально чекай. Поки відсотків 15-20 буде якби не сухою і вжарить її прімою. Що скажете на це? Бо це ж раундапостійка соя, раундапом її це треба по скільки літрів брати, щоб її взяти раундапом. Наче по плямам, як я і казав, є отут от краю більше сухих таких плям. Туди далі до посадки. Неначе як вона зеленіша, там більш вирівненіша. А тут оце є ось. Від огорода так з правої сторони трошки є. І так, отуди лівіше до центру поля. Сюди отак донизу, оце що я показував. Це прямо яскраво виражені. Ось бачите, в'яне, вже сохне. Дивився відоси інших користувачів. Хто з соєю більш знайомий, більше часу. То неначе кліщів там чи ще чогось, болячок там особливо яскраво виражених не знаходили. Власне кажучи, на цей рік. Може ми не праві десь, може цей. На перший рік, я думаю, головне, що вона, будь ласка, ви спостерігаєте, чистенька, височенька, вище коліна. Бобики там рахувати, ми це все діло не будемо, Хай рахує комбайн вже це все діло, бо це довго і нудно, і нащо воно потрібно. Якби показав вам приблизно така картинка. Може десь трошки гірше буде там по бобикам, може трошки краще, не знаю. Комбайн покаже. По висоті, правда, можна що показати. Це зараз по висоті закріплення найнижчого стрючочка, так? Якщо брати. Тут, зараз пориємося. Низькувато, грубо кажучи, 3-4 пальці. 3-4 пальці це десь до 5 сантиметрів. Втрати будуть. Я думаю, бо зерновою жаткою тут так прямо не збереш. Будемо намагатися на п'ятки кидати там. Виставлять, щоб понижче там, щоб якомога менше втрат було. Будемо бачити, по збиранню що до чого. Поле не ідеально рівне, далеко не ідеально, але, в принципі, не дуже так, щоб і зовсім погана ситуація тут була. Горбів через кожні там 20 сантиметрів немає. Тому, будемо бачити, що воно у нас вийде з цього діла. До збирання, я думаю, може і тижня 3, як вважаєте.
Ну, ясна справа, що у вересні місяці. Але тижня зо три, може, ще залишилось. Що ти? Балуєшся чи що? Ти балуєшся? Ясно. Приблизно тижня зо три. А може і місяць, хоча Бог його знає, я ж кажу, перший рік це вже будемо бачити після такої фази, що вийде. Ну, думаю, як будемо і сушити, ну, я маю на увазі прямою працювати, роботати, то покажу. Покажу, як що. Ну, для себе буде і для вас, може, кому цікаво, якби, що ми тут вчудимо, що ми з цього получимо. Ну, йти. Це от слід, виходить, да, це слід ось цього оприскувача, ну, трактора з оприскувачем. Іти туди дуже далеко не буду. Я думаю, з коптера щось вийшло там зняти, щоб показати загальну картинку поля. Побачимо, якби. Ну, стрючки є. Є стрючки, ну, яка вражайність там, чи що, ну, це неблагодарне діло. Це все проєктувати, мріяти і все інше, якби. Будемо чекати саме заїзду комбайна на поле, і тоді вже побачимо, що до чого. Бо це таке проєктування, це невдале, може бути. Все, хорош, чи ні? Ну, заканчую. Так що отак от. Ось такий відос, приблизно така соя. Вибачайте, якщо що не так, напишіть свої коментарі з цього приводу. Підписуйтесь також на канал, не забувайте, і переглядайте старі і нові відоси. Так ви зможете віддячити нам за нашу працю. До побачення.